У вересні 2021-го на День міста відбулось урочисте відкриття оновленої п'ятиповерхової будівлі Тростянецької міської лікарні. Громада позичила майже 13 мільйонів гривень у Міжнародного кредитного фонду. Близько 2,5 мільйонів гривень виділили з міського бюджету. Залучати фінансування допомагали народні депутати. Будівлю загальною площею понад 4 тисячі квадратних метрів утеплили, відремонтували дах, замінили підземні комунікації, облаштували закритий заїзд для машин швидкої допомоги. У нас зараз 17 пакетів, починали ми колись з 5 пакетів. У Тростянецькій громаді налаштовані у 2022 році вкладати кошти у розвиток своєї лікарні. Я дякую Тростянецькій, Охтирській, Лебединській лікарні за те, що почалась така правильна конкуренція. Поступово, крок за кроком, ми можемо покращити умови. І я хотів би подякувати лікарям. Я вважаю, що цей рік, як і минулий, достатньо успішний для лікарні, успішний для громади. Моя мрія, щоб всі три лікарні, які найбільше, це Лебединська, Тростянецька і Охтирська, мали максимальний пакет послуг НСЗО. Саме для цього народний депутат допоміг лікарні з фінансуванням на придбання нового обладнання, яке вже працює у медзакладі. Минулого року ми хірургічний стіл, якийсь ви попросили, ті, що лікарі просили. Рентген прозорість. Ця лапароскопічна стойка, вона там йде по самому останньому. Самі останні вимоги, надасть розширені можливості для діагностики. І скільки пакетів це відкриє вам? Ви, як депутат, проявили ініціативу, ми вам дуже вдячні за те, що сьогодні лікарня отримує ще додаткове обладнання, і це, до речі, дасть можливість отримати не просто обладнання, дасть можливість отримати нові пакети допомоги, а це значить їхні створені збережені робочі місця. На імпровізованому медичному консиліумі міський голова, народний депутат і головний лікар обговорюють найсуттєвіші питання діяльності Тростянецької лікарні, серед яких отримання статусу опорного закладу. Я звернувся до департаменту, до голови обласної адміністрації. Мені надали роз'яснення, що на сьогоднішній день є певні вимоги до наявності того чи іншого обладнання, до тих чи інших спеціалістів. Тому я думаю, що нам спільно треба максимально приводити лікарню до необхідних вимог. Це обладнання додасть, скажімо так, необхідних вимог до того, щоб лікарня отримала статус опорної. Обговорюють і питання збільшення оплати праці медичних працівників та збереження закладів сільської медицини. Стосовно підняття заробітної плати, задекларованої в указі президента України Володимира Зеленського, це медичний персонал від 13,5 і лікарі від 20 тисяч гривень. Ми в бюджетному комітеті пропрацьовували і в результаті до другого читання плюс 42 мільярда на медицину, в тому числі на оплату праці медичним працівникам. Стосовно медицини сільських територій. Я вдячний громаді за те, що амбулаторії, які були там, десь відновлюються, вводити за рахунок, я так розумію, міського бюджету. А з державної скарбниці, говорить нардеп Микола Задорожній, Тростянецька громада отримала за його підтримки солідні кошти на зведення наймасштабнішого на Сумщині проєкту великого будівництва – Тростянецького спорткомплексу H2O. Торік, 11 вересня, заклали капсулу під першу палю цього спортивного об'єкту. 1550 паль забурено, вже біля 200 тонн арматури положено, 2500 тонн бетону загалом влито в цю конструкцію. Кошти фактично є, від держави надійшло 208 мільйонів коштів, плюс наше фінансування з нашого бюджету. В принципі, нам дає можливість за 2022 рік повністю цю конструкцію всю зібрати. Найбільший проект Сумської області. Мені приємно, що він реалізовується в 162-му окрузі. Загалом 260 мільйонів передбачено на будівництво. Цього року в Тростянецькій громаді ми завершили реконструкцію стадіона. Кошти виділялись з Державного фонду регіонального розвитку. Загалом Тростянецька громада, мабуть, лідер за виділеними коштами, але це не просто так, тому що, на мою думку, Тростянецька громада зробила все для того, щоб ці кошти вони отримали. Зробили проекти, підготували максимально все для того, щоб на конкурсній основі, на державному рівні можна було виграти такий проект. Потенціал Тростянецької громади підтверджений і всеукраїнським рейтингом інституційної спроможності та сталого розвитку громад. За 40 позиціями рейтингу в 2021 році Тростянецька громада визнана кращою в Україні
серед громад із населенням до 150 тисяч. Микола Задорожній наголошує, ті громади, які працюють над власним розвитком, зрештою отримують державну підтримку. Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, АТВ.